екологічного загону «Краплинка» підготувала до вас звернення від імені землі. Я би хотіла, щоб ви прислухались до того, про що просить нас земля і про що вона кричить.
діти сміхаються нам з повитку, вітаючи в снах на світанні. Хай діти сміхаються нам з повитку, вітаючи в снах на світанні. На щастя, на долю, на все дороге нам доволю, хай зустрі віщують діта, і збувається наша мета. На щастя, на долю, хай сонце губить до полю, а небо злоняється волю, шумляє пшениці життя. На щастя, на долю, на довгі мирні літа. Сьогодні відзначається День землі. Але що? В нашій країні є такі учні, як в вашій школі. Мені здається, що земля буде цвітнути і розцвітати. Що я хочу? Хочу подарувати вашій агітбригаді, наші друковані видання заповідника Богдана і запросити на екскурсію, щоб краще дізнатися про наш заповідник. Дякую. Чекаю вас.